Тільки що співробітники Державної прикордонної служби склали документ, який називається «Рішення про відмову в перетинанні митного кордону». Спочатку мотивування було, що є судова заборона, однак після перегляду всіх документів в оригіналах керівник посту пояснити нічого не зміг, але при цьому оформив документ, який от я вам тільки що продемонстрував. Він проводив близько 30 або 40 хвилин консультації з якимось своїм старшим керівництвом. Рішення він жодного особисто не приймав. Ще раз, пояснити нічого не зміг.